Під час канікул на перегляд мультфільму. У кінотеатрі імені Довженка збираються діти разом з батьками. Всі вони прийшли на безплатний перегляд сімейного фільму. Зазначають, отримавши запрошення на благодійний захід, з радістю вирішили долучитися. Це сплачає. Ми почуваємо себе більше, ну, як маленька сім'я. Важливо збиратися. Дуже благодарна за те, що є така можливість, причому не просто десь посидіти, а ще й весело провести час. Загалом на кіносеанс завітали 35 юних запоріжців. Це діти з інвалідністю та хлопчики і дівчатка, які опинилися у складних життєвих обставинах. Організували такий благодійний захід керівництво Вознесенівського району спільно із депутатами міської ради від партії Володимира Буряка «Єднання». 35 діток – це 20 діток, які входять до благодійної громадської організації «Надія». Це дітки з проблемами рухомого апарату, це дітки з проблемами з вадами розвитку і різного роду дітки такої спеціалізованої категорії, для яких дуже важлива взагалі соціалізація в нашому суспільстві. І 15 діток ми запросили – це ті дітки, які живуть в складних життєвих умовах, які перебувають в нас на обліку у Службі у справах дітей Вознесенівського району. Завдяки підтримки районної адміністрації, депутатського корпусу, небайдужого бізнесу було створено такий якісний захист, а саме безкоштовний перегляд мультфільмів в кінотеатрі Довженка. Тому сьогодні діти будуть раді, звичайно, тому що це новий мультфільм, він цікавий, вони обговорюють його в соціальних мережах та завжди. Ну, тому найголовніше питання – це надавати як можливо більше уваги нашим діткам. Ну, а сьогодні дітки саме ті, які потребують цієї уваги і від батьків, і від громадськості, і від місцевої влади. Організатори заходу кажуть, готують для юних запоріжців ще чимало цікавих та корисних сюрпризів. Зазначають, хочуть, щоб від літнього відпочинку у дітей залишилися тільки гарні спогади. Адже для дорослих найголовніше бачити, як діти радіють та посміхаються.